нещадно скалічена доля чиєгось батька, чоловіка, сина. Пам'ять людська. В цей день наша країна відзначає одне з найбільших свят в історії нашої держави. Це і день пам'яті, день примирення, але ми його всі називаємо Днем Перемоги. Можна примиритись багато з чим, але змиритись зі словом «війна», коли гинуть люди, такого змирення не буде ніколи. Перш за все, я хочу сказати слово вдячності нашим ветеранам, дітям війни, які прийшли на справжній ад, відтворили, відбудували нашу країну, дали змогу нашому поколінню жити в мирі. Але, на жаль, на сьогоднішній день на сході нашої держави знов проходить війна. Наші воїни, патріоти, віддають саме дороге, що в них є – і здоров'я, і своє життя. Я хочу, шановні ветерани, вам вклонитись нашим ветеранам, які прийшли війну в Афганістані, нашим ветеранам АТО, да, молоді хлопці, але вони вже ветерани. Хочу вклонитись перед сім'ями, батьками загиблих наших воїнів. Здоров'я, натхнення і віри в краще. Слава Україні! Шановні камінчани, дорогі наші ветерани, від імені народного депутата України Володимира Мельниченко щиро вітаю всіх мешканців нашого міста, весь український народ, 72-ю річницею перемоги над нацизмом, з Днем пам'яті та примирення. У цей знаменний день ми вшановуємо всіх тих, хто у роки Другої світової війни виборював нашу свободу та захищав рідну українську землю. Серце кожного з нас сповнено пам'яті про мільйони мужніх та незламних українців. Ми з глибокою вдячністю згадуємо всіх тих, хто віддав власне життя за щасливе майбутнє своїх нащадків. Ми знову втрачаємо найкращих синів українського народу. Та ваш подвиг, шановні ветерани, додає нам сил та наснаги у нинішній боротьбі за свободу, незалежність та суверенітет України. Ми господарі на своїй землі, і правда за нами. Україна була, є і буде, бо на то є воля нашого народу жити у своїй вільній, незалежній державі. І вже більше як 70-річ відділяє нас від того світлого травневого дня, коли героїчні зусилля наших батьків та дідів завершилися історичною перемогою над нацистськими окупантами. Але сьогодні ваш подвиг залишається невичерпним джерелом патріотизму та вірного служіння українському народу. Ми бажаємо усім вам, дорогі наші ветерани, здоров'я і миру, злагоди і тепла, залишатися ще надовго серед нас оберегом громадянської совісті та справжнього патріотизму. Ще раз низько схиляємо голови перед подвигами тих, хто у кривавій боротьбі вистоював честь і свободу України. Слава всім тим, хто дожив до наших днів. Слава всім тим, хто нині бореться і перемагає в ім'я розбудови вільної, незалежної України. Слава Україні! Слава всьому українському народу! Thank you.
Дорогі колеги-ветерани, учасники бойових дій, присутствуючи на этом торжественном митинге, я всех вас поздравляю с 72-й годовщиной победы великого народа Советского Союза и желаю всем вам здоровья, счастья, добра, мира и спокойствия.